Усім доброго дня, вітаю на нашому каналі. Ну що, дорогі наші глядачі, у нас вже підготовка йде повним ходом до весняної оранки. Мій плуг з текроновими відвалами, але хочу переробити оцю систему гідравлічного піднімання борони. Поміняю цю борону, поставлю отаку на 5 рядів зубів і хочу встановити ще такий грудобой за бороною. Грудобой цей не важкий, так я думаю, навскидку кілограм 5, може 7, із якоїсь сівалочки він. Є у мене отакий, ну цього кілограм 15 і в нього ота відстань між самими планками дуже мала. Я думаю, що він буде залипати, ну і важкий він. Значить, що я тут хочу доробити? В принципі, ця система, що зараз тут я вам показую, я її зробив ще до японця. Борона була легка, без оцих грузів. Я вам скажу, з цими свинцевими грузами борона так, ну більше 10 кг, кілограм, мабуть, 12. От. Після неї залишаються маленькі грудочки при оранці весною. Хочеться мені все-таки грудобой ззаді почепити цю колотушку таку, щоб воно ті грудочки трошки розбивало. Ну і зовсім якість потім, знаєте, людям, коли десь щось ориш, то приємно просто потім подивитись на свою роботу. З бороною також хорошо, але хочеться, знаєте, щось здосконалити. Значить, чим вона мені не подобається, ця система? В принципі, вона працювала, зроблена на скору руку. Вона вийшла у мене заслабка. Оця рамка, вона трошки вигнута. Тому що або десь борона там зацепиться, або завтра, коли їдеш з піднятим плугом, вона так скакає все і все-таки, то його тут трошки погнуло. Хоча в мене тут з одної сторони такий ланцюг є, з другої сторони там гідроциліндр. Воно, в принципі, це все тримало. Підвішена ця борона на 2 точках. Отак. По-перше, що її розкачує дуже сильно в сторони. Вона навіть доставала до цього заднього корпуса. А по-друге, коли ми її вже після роботи закидаємо сюди, то ця рамка, вона отак десь становиться. І борона, давайте я вам продемонструю. По-перше, що це все треба так руками надівати сюди. От. Тобто, хоч і гідроциліндром я його підніму, то воно отак висить. І потім його сюди треба вручну надівати. Я хочу зняти цю всю рамку зовсім, викинути її, зробити нову рамку, але щоб вона кріпилась до корпуса плуга і була суцільна, тобто щоб не пополам тут перегиналась, а вже навіси ці були прямо на корпусі плуга і приблизно отак вона буде підніматися. Це задовга така в мене палка. Будемо потім дивитися, наскільки його там укорачувати. І я думаю, що воно автоматично буде складатися, борона лягатиме. Але борона буде не на 2 точках до рамки кріпитись, а на 4. Тобто буде 4 ципки вертикально до борони вниз. 4 на бороні і 4 на рамки. І потім оця борона, вона коли піднімається, вона складатиметься паралельно самої рамки. Тобто рамка і борона за рамкою. Коротше, я не знаю, чи ви мене зрозуміли. Менше давайте балакати, а більше працювати. І потім воно все стане ясно.
Так, ну все, закінчив. Так, вийшло. Покрасив. Тут причепив один груз, мабуть, кілограма 3-4 кілограми. Тому що коли піднімаю, то каток переважує і вона туди закидає її. Значить, рамка одна сторона довша, тому що на плугові оця рама також навскоси. То вже думаю, щоб борона за трактором паралельно йшла, то треба, щоб ця сторона задня була трошки довша, щоб можна було цепок далі сюди вправо прицепити. Значить, розкладається вона, стоїть на упорах, розкладеному такому положенні. І ось сюди я ще потім подивлюся, поприварюю такі, як шайби, башмачки, щоб воно не торцем опиралось, а такою великою плоскостю сюди. До рамки поприварюю такі гайки на 12. По пару штук скрізь, щоб можна було вже в процесі експлуатації, бачите, і тут теж понаварював скрізь, отак, через декілька сантиметрів, щоб можна було тоді в огороді дивитись, куди її пересипати, як вона буде тягтися за цим трактором і так далі, щоб можна було регулювати. От. Ну і такі поставив на цепки карабінчики, але вони щось мені довіри не внушають, вже я роздивився, що воно трошки не то. Гайка ця на 10. І всередині, мабуть, різьба більше всього, що на 6, мабуть, або на 7, не знаю. Ну, коротше, один вже я обірвав, хотів затягти, так хорошо воно хруснуло і все, і крутиться. Цепки почепляв з запасом, трошки довші, щоб можна було їх потім регулювати в процесі роботи. І по висоті, ну і по самій прямолінійності за трактором. Ну і коли в роботі плуг сяде на свою глибину, то воно приблизно десь отак буде ходити. Я думаю, буде тут нормально. Можна буде і регулювати, і вверх, і вниз, і вліво, і вправо. Так, значить, рамка в мене без якихось там усилителів посередині. Можливо, ще треба було так діагональ зробити, або так. Більше всього, що отак. Отаку діагональ сюди варить. Але ця труба така, вона товстостінна. Ну, не повинно його там зігнути. Ну, побачимо. Буде видно. Поки що буде так. Борону я залишив ту саму, що в мене була. Просто перецепив її по-правильному, як вона повинна йти, ото перед, ото зад. Прицепив такий каток грудобой і отут така система. Значить, труба в трубі, наружня приварена до борони жорстко, а всередині труба, виходить, з'єднує два оці кронштейни на котку, і він тоді піднімається. Отака в нього робота. Тобто він йде собі незалежно від борони. З лівого краю тут два упори, один на кронштейні самого котка і другий на трубі борони, тобто опирається зверху і такий самий знизу. До плуга приварив такі, у мене були навіси, моцні такі, крепкі. Ну і сам гідроциліндр, це гідроциліндр від дровокола із шлангами. Отак, тут трошки шланги треба буде укласти так, щоб вони там не терлися, якось поприв'язувати хамутиками. Получився такий кронштейн до корпуса. До рамки, вірніше, плуга приварив, усилив, ну все жорстко. До речі, отут під циліндром ще поставив таку розпорку, також приварив, тому що коли піднімаю борону, наскільки велике зусилля, що ця рамка, оця ліва, вона прямо аж так ходить, отак її скручувало. То я уварив сюди таку поверечку і тепер все жорстко. Ну і самі кронштейни гідроциліндра також тут усилив, як можна було його з обох сторін. От. І зробив такий упор на цій діагоналі, яка йде від центрального винта. Сюди складається борона, ложиться, коли ми піднімаємо, то та передня труба лягає. Ну, я зараз все наглядно покажу, як воно працює. Каток крутиться дуже легко. Я думаю, проблем там не буде ніяких, а як воно на ґрунті буде потім вже показувати, то вже буде видно потім, як будемо працювати. Ну і давайте наглядно покажу, як воно працює, як воно піднімається, складається. Висить. Як воно тут буде, вже в дорозі, потім будемо їздити, дивитися.
так опускається. По довжині зараз нічого не настроєно. Тобто ні плуг зараз не відрегульований. Це так, я накинув, щоб показати. От. Будемо потім у полі, ще раз скажу. Циліндр ходить на всю довжину. Трошки там залишається пару міліметрів, але я думаю, чудово. Одне, що тільки тут є нюанс, що дуже швидко працює гідроциліндр. Швидкість руху штока, вона велика. Як її зменшити, можливо, якісь поставити жикльори сюди, штуцера. Ну я цього не робив, я просто притримую рычажком. Я його трошки так включаю, не в ту сторону. Так. Легенько. І тоді воно піднімає. Ну, треба слідити за цим. Тому що якщо на всю подачу дати, то дуже швидко можна щось одламати, я думаю. Ну і плуг піднімається, все, регулюється гідроциліндром. Сам угол центральним гвинтом. Я вам скажу, що в такій конструкції працювати буде просто одне задоволення. Ну що сказати, друзі. Теоретично, те, що я бачу, мені все подобається. Уже трошки краски поздарав, красиві поздарав краску, ну нічого. Обов'язково ми вам покажемо, якщо все буде добре, як воно працює в огороді, на оранці, весняні. Це все діло, друзі, я роблю для того, щоб весною людям красиво робити, тому що я люблю, коли воно гарно. Можна без того гордобоя, я в минулому році без гордобоя, але воно трошки грудки виходить такої. І потім, якщо після оранки зразу почати садити в огород, то воно добре. Вона шакришиться, знаєте. А коли ото засохне, там день постоїть, вона засухає, тоді ти їй нічого не зробиш. А гордобойчик зверху робить більш таку мілку структуру, ну воно і огород буде краще виглядати, знаєте, на око воно приємніше буде. Так що якось так. Будемо працювати. Ставте ваші пальці. Побачимось.